Плюс. Привіт, Дарин. Привіт, Даня. Як ти провів вихідні? Я встиг і погуляти, і уроки повчити, і навіть гості до друга сходи. У нього кицька нещодавно 5 котенят народила. Вони такі кумедні. А я теж у гості ходила, і теж до кицьки. Тільки великої. У цю неділю в нашому зоопарку відзначили День тигра. Я стільки цікавого дізналася про цю тварину. Уявляєш, вона і плавати любить, і гратися, як справжній кіт. Дивишся на цього смугастого великого звіра і так і хочеться почухати шийку, щоб замуркотів. Але цього не треба робити з двох причин. По-перше, тигри не вміють муркотіти. По-друге, вони таки небезпечні. Навіть ті люди, які за ними дивляться у зоопарку, і то не ризикнуть зайти за бар'єр. І не тому, що тигри – людожери. Вони люблять гратися, але їхні дружні обійми не витримують і дужі ведмеді, що вже казати про нас. Тому краще за їхніми іграми спостерігати збоку. От є в нас такий елемент гри для крупних хижаків. Тобто з картону робиться, там, ми це називаємо солом'яні бички. Тільки на відміну від казкового солом'яного бичка, який був призначений ловити тварин, наші солом'яні бички призначені для того, щоб тварин рятувати від нудьги. З коробок робиться модель, то хто що вдасться, залежно там від довжини шиї і ніг, там це може бути від корови до жирафа. А всередину закладається, може закладатись м'ясо, може закладатися, допустимо, сіно, яке не доїли копитні тварини, яке містить новий запах. Може закладатися шерсть, допустимо, від леопардів чи від левів, щоб це був запах іншого хижака. Кіндер-сюрприз. Ну так, такий кіндер-сюрприз. І в цьому навіть проявляється відмінність між статями. Тобто, якщо самцю достатньо там одірвати цій моделі голову, і він втрачає до неї інтерес, то тигриця, вона може, оцей гофрокартон, який складається з 3 шарів паперу, вона його може розібрати, кожен шар паперу зняти окремо. Ця найбільша кицька на землі ще й найкрасивіша. У кожної з них неповторний малюнок смужок, тому можна сміливо їх малювати, і ви не помилитесь. І якщо комусь захочеться поголити тигра, шкіра все одно залишиться смугастою. Взагалі, тигри і рідкісними стали саме, що називається, завдяки оцим смугам, тому що малюнок смуг на голові у тигра нагадує китайський іерогліф, що означає «життя». От саме це стало причиною, допустимо, зникнення того самого китайського підвиду тигра. Живуть тигри самотньо, а от малюк залишається при мамі десь до 2 років. Також тигри – справжні джентльмени. Ніколи не почнуть їсти першими, не пропустивши вперед самиць з дитинчатами. Атакуючи здобич, ці руді хижаки не будуть ревіти та гарчати, як леви. Натомість шипітимуть та фиркатимуть. Кіт, як не крути, і дуже потрібний нашій природі. В першу чергу вони відловлюють хворих, старих, ослаблених тварин. І цим самим вони сприяють оздоровленню популяції, тобто вони знижують ризики поширення хвороб серед копитних тварин, які, до речі, можуть передаватися там свійським тваринам, вони можуть передаватися навіть людям. Якщо говорити про корисність тигрів, то вони надзвичайно корисні, надзвичайно цінні в екосистемі. Ну і потрібно все-таки зберегти їх як такий один з небагатьох видів таких крупних красивих тварин.
Напевно, у тигрів, як і у людей, різний характер буває. Скільки ж казок, де не веселий та смішний, як у пригодок з Вінні Пухом, а де грізний та підступний, як у Мауглі. А що б ти сказав про зміну вдачі? Та що тут думати, слизькі, шиплячі, бррр, тільки те й роблять, що сплять і думають, кого б то вкусити. І зовсім ти не правий. У пригодах вожа Ониська, як вона писав Сашко Дерменський, цей плазунчик затятий фантазер та мрійний. Не віриш? Тоді тобі точно треба прочитати цю казкову історію. Ось на такому чудовому городі, або на такому, чи навіть на такому, зрештою ви обов'язково уявите його по-своєму, коли візьмете до рук цю книгу, мешкає симпатичний вужик Онисько. Мрійлива вдача та невичерпна фантазія Ониська роблять його душею дружньої компанії, що мешкає поруч із ним. Книга Олександра Дерманського «Володар Макуци» або «Пригоди вужика Ониська» розповідає про круговерть незвичайних пригод вужика і його вірних друзів. Це жабка-одарочка, мишка-єврідіка, хробачок-кузя та колорадський жучок Джек. Ця весела компанія живе дуже дружно, в мирі і взаємовиручці. Також в цій книжечці ви знайдете таких негативних персонажів, як щур Шкуркогриз та його така лиха, зла ватага, ненажерлива пацюків. Пригоди вужа Ониська – нескінченні витівки та відкриття. Це і комедія, і бойовик одночасно, у яких зникають гарбузи, зненацька наступає весна, а на город запросто приземляються космічні прибульці на літальному млинці. А ще ви дізнаєтесь про те, кому знадобилось вміння жабки-одарочки ліпити гірчичники, та чому черв'ячок Кузя вважав себе неймовірно смачним. Вислухайте міркування пацюка Шкуркогриза про шляхетність його зграї. Довідаєтесь, як Ониська лагідно називала його бабуся «катастрофа». Втім, що там говорити, книга розповість вам набагато більше. Гортаючи сторінки цієї казкової повісті, ви дізнаєтеся, як можна на веселу пісеньку зловити хижого окуня. Ви дізнаєтеся, чи можна сховатися від метеоритного дощу. Також вам буде цікаво подорож у космосі. Ви дізнаєтесь, що таке макуци. Як боротися із ненажерливою сараною. Ви дізнаєтесь, як можна політати на міжгалактичному макуцельоті. Книга зачаровує з перших сторінок і не дає нудьгувати вам до кінця. Тому, малята, хочіть знайомтеся з нашим головним героєм і його вірними товаришами і разом з ними мандруйте до казки. Я забула тобі розказати, що під час канікул ми з батьками їздили на зимовий пікнік. Шкода, що снігу майже не було, але все одно ми так повеселились. І що там цікавого в лісі зараз? Голі дерева, тільки сумно гніють. Та ти що, забув, що не всі дерева втрачають листя? Ялинки ж увесь час зелені, а які вони пахучі. У мене курточка і досі пахне нею, бо я з мамою шишки ялинкові збирала. Вічнозелені ялинці наші предки приписували таємниче походження та містичні властивості. Адже у той час, коли інші дерева з настанням холодів скидали своє листя, вона залишалась ошатною та живою. Справжня лісова цариця Тайгоді. Загадковість її вічнозеленого вбрання породила безліч легенд, серед яких вирізняється така. Існує чарівна старовинна легенда про те, як до немовлятка Ісуса у Віфлеєм на поклін приходили і ангели, і люди, і звірі, і навіть рослини. Всі приносили малюкові свої дарунки. Прийшла ялинка, котра не мала на собі ані гілок, ані плодів, мала тільки скромну і щиру вдачу. Маленький Ісус доторкнувся до неї рукою і мовив: «За твою щиру і скромну вдачу будеш ти вічно зеленою, а оздобою твоєю стануть мерехтливі вогники». Легенда і справді чарівна, але ж ви, невгамовні дослідники, уже знаєте, що дерева діляться на листопадні та вічно зелені.
Крона листопадних тендітна, і якби вона залишалась на зиму, уся живильна сила випаровувалася б через листя, і дерева всихали б. Інша справа – зелені ялинки, про вічну красу яких дбає саме колюча, але ощадлива хвоя. Ось і весь секрет. Хвоїнки – це видозмінені листки. Листочок хвоїнка випаровує незначну кількість вологи. Таким чином, хвойні дерева пристосувалися до несприятливих умов зими. Чи скидає наша ялинка зелені хвоїнки? Звичайно, скидають. Свідченням цього є килим із голочок під деревами. Всі хвойні дерева змінюють своє зелене вбрання, але роблять це дуже повільно. Хвоя на ялинці тримається 5-7 років, опадає поступово. А все ж таки, це було б видно, а ми цього не бачимо. Все тому, що стару хвою змінює молода, а нам здається, що вона вічно зелена. Я й не знав про таку ялинкову легенду. Для мене це дерево завжди таким серйозним здавалося. Ні, воно веселе, святкове та надзвичайно корисне. Я чула, що одна ялинка в день виробляє 10 кілограмів кисню. Але про це у наступних випусках невгамовних дослідників. Веселого вам тижня, друзі! До зустрічі!